За доброю традицією, невтомні помічники Святого Миколая завітали в гості до дітлахів із важливою місією, а саме дізнатися, про які подарунки мріють хлопчики та дівчатка. Разом із волонтерами вихованці соцзакладу намалювали свої бажання. Маленька Вікторія розкрила секрет, які іграшки вона хоче отримати в день свята. Коляску з куклою. Щоб завжди залишатися пунктуальним, Данило мріє про корисну річ. Часи, я дуже тобі дуже хочу часи. Усі листи з малюнками волонтери опублікують у Фейсбуці, у групі «Молодіжний парламент Кременчука», в папці «Марафон написання листів Святому Миколаю». Кожен бажаючий зможе обрати дитину, придбати бажану річ і передати волонтерам. Будемо вас чекати в офісі Святого Миколая за адресою Шевченка, 19/3. Організаторами стали Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, «Молодіжний парламент Кременчука» та управління у справах молоді та спорту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Крім того, волонтери молодіжного парламенту провели для вихованців закладу розважальну програму та цікаві майстер-класи. Рита навчилась робити іграшку зі шкарпетки. Ротик, очі, вуха і носик. Цікаво і гарно виходить. Волонтери також показали, як власноруч створити новорічні прикраси. Ми привезли майстер-клас по створенню новорічної ялинкової прикраси за технікою плетіння ниток. Також діти створюють власну ялинку з прикрасами, розмальовуючи гарні візерунки. Весела, тепла і дружелюбна атмосфера подарувала усім дітлахам гарний настрій. Марина Корнійчук, Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.